Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Ви на каналі «Бджільництво в Україні». І сьогодні ми поговоримо про таку тему, була вона анонсована в минулому відео. Це тема про овощину. Як у кожного пасічника, ранок починається не з кави, а з праці з раннього рання на пасіці. Бачимо, що бджілки розпочали літ після дощів. Розпочинається головний взяток із соняшника. Перші дні, можна так сказати, що якщо погода дасть, щось буде, не дасть, і на те, слава Богу, подивимося, що буде. А сьогодні поговоримо про овощину. Це така тема нагальна для кожного пасічника. Використовували ми багато овощини різних виробників. І в минулих відео ми зазначали, що використовували, не буду говорити кого, овощину, але в цьому сезоні є питання до неї. Питання серйозне, озвучу його пізніше, в наступних відео, вже конкретно із питаннями до самого виробника. А сьогодні хочу запропонувати вам огляд овощини нового виробника. Це компанія, вона нова в Україні. Виробник її знаходиться в місті Києві, B-World. Це в перекладі «Бджолиний світ» компанія. Ця овощина полумаксимум, виробляється по ГОСТу 71-72. Ось, дивіться, удав. Що мене приємно вразило, так це, що при навощуванні, ось, наприклад, до речі, при навощуванні рамочки 300-ї, не приходиться її обрізати. Інших виробників, десь міліметрів по 6, по 8 приходиться обрізати. Так, прямо положив у рамочку, навощив і все. Запах її приємний, восковий, немає такого хімічного, штучного. Овощина жовта. І хочу зазначити, що на кожній овощині, так як воно і положено бути, є номер вальців, є він прописаний. Його на камеру не видно буде. Ти впевнений? Так. Я можу збільшити. І написано полумаксимум. Виробник виробляє овощину полумаксимум, максимум, овощину трутневу, овощину на 145-ту рамку, овощину на 230-ту рамку, овощину на 300-ту рамку. Будемо в наступних відео освітлювати, показувати інші розміри овощини, як вони працюють, як їх бджілки відтягують. Поставимо на початку взятку у вулик, подивимося, як матка її відтягує, чи вона не пливе від температур, як матка засіває в неї, як бджоли її відтягують. Одним словом, проведемо тест-драйв овощини, як її бджілечки відтягують, як матка засіває. Зараз розмістимо у сім'ю і будемо спостерігати, як бджілка з нею працює, чи вони охоче її відтягують, чи нема ніяких дефектів. Козусів. Будемо показувати в наступних відео результати, як і що з цією овощиною. Хочу сказати, колеги, що овощина є незамінною запорукою успіху в бджільництві, тому що ми знаємо, що якщо овощина неякісна, її не тягнуть, вона з парафіну чи з церазину, як деякі виробники грішать, то ми втрачаємо в медозборі, втрачаємо в селі сім'ї, втрачаємо в інших аспектах бджільництва. Так що овощина є немаловажним аспектом у галузі бджільництва. Я не звертаюся до тих колег, які виробляють овощину самі. Я прибічник того, що кожен повинен займатися своєю справою, пасічник повинен пасічникувати, виробник овощини повинен виготовляти овощину якісно, згідно з державними нормами, з ГОСТами, і надавати цю продукцію пасічнику, а пасічник ставить бджілкам. Тому що пасічника можна обдурити, а бджолу ніколи не обдуриш. Тому що неякісну овощину бджола тягти не буде. Вона буде її гризти, вона буде пливти, вона буде невідбудована. Тож сьогодні розпочинається її тест-драйв. Питання до виробника полягає в якості овощини. Бджоли відмовляються з нею працювати, тому що якість в неї впала, напевно, якісь є домішки.
Хоча було з тим проблеми з тим виробником, що вже таким він грішив, потім якісь покращилися. А в цьому сезоні знову така ось біда. Так що переходимо наступних сезонів на нового виробника, тестимо овощину, як вона себе покаже, і будемо з ними співпрацювати. Друзі та колеги, дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі в наступних відео.